Вітаю в ефірі «Деталі» на 21-му. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Через вибух у ливарному цеху турбогазу постраждав працівник. Лікарі 6 годин боролися за його життя. Але стан досі вкрай важкий. Подробиці за мить. ГРП перед входом у будинок. Ужгородка вже рік бореться за демонтаж газової шафи, яку встановили перед воротами її оселі. Писала численні скарги і змушена була перенести вхід у дім. Наші журналісти розбирались у проблемі. Скарги є, реакції нуль. У одному з супермаркетів нового району на прилавках знову плісняві фрукти. Внаслідок вибуху на турбогазі важких травм зазнав 41-річний працівник. В результаті надзвичайної ситуації, що сталася на заводі під час робіт в ливарному цеху, в чоловіка вдарив розпечений шмат металевої труби. Значних уражень зазнала черевна порожнина. Сильно пошкоджені печінка, тонкий і товстий кишківник, діафрагма та легені. За життя Андрія 6 годин боролися лікарі. З тіла постраждалого вилучено 5-сантиметровий металевий уламок. Зараз чоловік знаходиться у реанімації у дуже важкому стані і потребує переливання крові. Тому всіх небайдужих з третьої негативної лікарі та родичі постраждалого просять допомогти. Потребує крові, потребує білкових препаратів, мощнішої лікарської підтримки, тому що треба антибіотики і так далі. І для нас, мабуть, саме буде головне, наскільки спроможна встановитися печінка. Якщо печінка хоч чуть-чуть буде мати шанс встановитися, тоді і шанс на життя буде у нього більше, ніж є зараз. Підприємство взяло на себе витрати по медикаментозному забезпеченню та так само разом із працівниками, завтра ми здамо кров. Це кваліфікується як нещасне випадок на виробництві, і це буде предметом розстеження спеціальної комісії. Замість прибудинкової території – газорегуляторний пункт. Мешканка приватного будинку на вулиці Володимирській більше року не може зайти у дім через центральний вхід. Відразу біля воріт встановили газову шафу, котра регулює постачання сусідньої багатоповерхівки. Жінка жодного дозволу не давала на цю прибудову і неодноразово оскаржувала це в прокуратурі, міськраді, Закарпатгазі. Але поки результату нема. Найбільше її хвилює безпека власного життя. Адже ГРП розташована за кілька метрів від будинку. Ніколета Бокшан продовжить. Ця газова шафа прикрашає прибудинкову територію Кароліни Крив'янської вже більше року. Встановила її ще взимку 2014-го, просто перед ворітьми будинку жінки, коли ось цю багатоповерхівку передали в експлуатацію. Раніше тут був колодязь та проходила система міської каналізації. Проводячи встановлення, розрівняли клумбу, засипали колодязь. Усе місце зайняла газова установка. Кароліні довелось переносити паркан та переплановувати доріжку до будинку, аби хоч якось потрапити всередину. Оце основна наша доріжка, по якій ми ходили, поки не встановили нам газову установку. Коли нам встановили незаконно газову установку перед входом, ми вимушені були викласти доріжку з камня на клумбі. І тепер ми ходимо через клумбу. Вони не брали в нас ніякого дозволу, вони самовільно встановили газову установку от перед моїм будинком, перед входом. Що моя сім'я, мої діти не мають можливості проходу. Мій чоловік постійно писав скарги теж в міську раду з приводу цього. Ну, і вони сказали, що звертайтеся, подавайте на суд на забудовника цього будинку. Жінка переконана, встановлюючи газову шафу поруч з домом, не лише знехтували правилами безпеки, а й законом. Мовляв, тут є відхилення від державних будівельних норм, адже на цьому місці проходять каналізаційні мережі. Це безобразие. Хто це міг зробити, щоб коли час нового будинку поставити, тим більше так близько. По-перше, у сусідки немає ні входу, ні в'їзду. Там раніше колись був вход і в'їзд. Просто без дозволу, без цього поставили газову установку і все. Аби з'ясувати, чи справді тут є правопорушення, звертаємось до інженерів Закарпатгазу. Тут нас запевняють, технічний план погоджували в архітектурному відділі, дозвіл теж є, а газовики тільки взяли об'єкт під експлуатацію. Цей проект проходить погодження міськвиконкому, архітектора, організацій, які експлуатують інженерні комунікації підземні, ну і також наглядового органу. Ми дотрималися всіх вимог, правил і кодексу ГРМ, і будівництво було розпочато лише після того, коли ми мали
весь пакет документів на руках, і будівельна організація отримала дозвіл на будівництво даного об'єкту. Натомість у водоканалі нам підтвердили, біля будинку дійсно проходить каналізаційний колодязь, і будь-яка врізка туди заборонена. Але в архітектурному відділі міськради, де погоджували дозвіл на газову установку, кажуть, витримали всі норми. До того ж, прибудинкова ділянка не приватна, а на балансі міської ради. На Володимирській 59 установлено ГРП, яке було розташоване, воно розташоване на ділянці, яка є комунальною власністю перед будинком по вулиці Володимирській на зеленій зоні. Витримані всі норми згідно нормативів газового ДБНа. Це не менше 10 метрів до будинку, і тому я не бачу тут ніяких проблем. Поки всі відповідальні служби скарг не чують, Кароліна збирається йти в останню інстанцію. Готує всі необхідні документи, щоб домогтися демонтажу та перенесення ГРП через суд. Бездоріжжя на шахті. Обіцяний ремонт на вулицях Шахтарів та Котляревського досі не розпочали. Ми розповідали про цю проблему на початку березня. І зробити ямковий ремонт нам пообіцяли протягом квітня. Але кількаметрові ями та вчавлені в дорогу люки досі на місці. На прохання місцевих жителів ми ще раз навідалися до директора департаменту міського господарства. Гроші, кажуть, виділені. На вулицю Котляревського 860 тисяч гривень, на Шахтарів – 113. Щоправда, ремонт буде не капітальний, ями лататимуть. Договори укладені з підрядними підприємствами. Це буде виконано найближчим терміном. Думаю, що на протязі червня місяця там роботи будуть завершені. Це не буде капітальний ремонт, це буде поточний ремонт, так званий ямку. А біля головної площі Ужгорода та будівлі обласної ради щезає бруківка. Пішохідна доріжка, яка веде до Народної з боку міської дитячої поліклініки, у ямах та вибоїнах. Бруківка, яку не укріплювали та не перекладали роками, зникає. На доріжці великі дірки, видно землю. Містяни щодня спотикаються об шматки каміння. Людина може йти ввечері, впасти і зробити це каліку. Це неприпустимо, щоб у центрі міста, на головній площі, були такі безпорядки, щоб бруківка була зруйнована. Її можуть забрати просто люди, які нечесно відносяться до цього. Паку знову продають зіпсовані продукти. Ми вже порушували цю проблему наприкінці лютого. Тоді в магазині в новому районі з пліснявою були апельсини. Цього разу – мандарини. Фото знову розмістили у мережі. Продукти з цвілю лежали просто на прилавку. Щоправда, продавали їх з 25% знижкою. Минулого разу ми написали скаргу у інспекцію з питань захисту прав споживачів. У відповідь нам пообіцяли направити у маркет лист з попередженням. Адміністрація магазину пообіцяла прибрати зіпсовані продукти з прилавків і стежити, аби ситуація не повторювалась. Та, судячи з цього випадку, проблема не вичерпана і постійної роботи з магазинами-порушниками не проводять. Під заробіток, вдосконалення іноземної для студентів, програми сезонної роботи влітку дуже популярні серед молоді. Здебільшого такі поїздки організовують досвідчені фірми-посередники, з якими доводиться підписувати договір. Наша героїня потрапила у незручну ситуацію саме через те, що неуважно читала контракт. Про підводні камені таких поїздок і те, як себе убезпечити – наш наступний сюжет. Поїхати у США, вдосконалити знання мов, ще й заробити – мрія кожного студента. Галина – не виняток. Ціна американської мрії за програмою Work and Travel на літо – $1000. Але для початку достатньо 350 за реєстрацію у проєкті та дрібні послуги фірми-посередника. За кілька місяців до поїздки через особисті обставини довелося відмовитися, а контракт – розірвати. Я прийшла написати заяву, мені сказали, допишіть, будь ласка, що ви збираєтесь сплатити штраф. Не об'яснили, які чого. Ну, із-за психологічного тиску я написала. Коли далі пішов розбиратися, по суті, по договору він не є обов'язковий. Він, якщо я, коли проконсультувалася з юристом, сказали, що це, якщо ти не хочеш, тебе виключали із цієї програми. Дівчина написала заяву до 10 липня, а за умовами договору рання відмова передбачає повернення коштів. А оскільки штраф добровільний, дівчина почала надзвонювати адміністратору. Зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
they subscribe or pay not receive your call at the moment. Send SMS or call again later. І так тиждень. Я намагаюся їй дзвонити і приходити, ні слуху, ні духу, взагалі ніхто нічого. Йдемо за деталями в офіс фірми. Дівчина-секретар запевняє, ні від кого не ховаються. Припускає, Галина приходила в обідню перерву або коли та виходила за поштою. Нікуди не втікаємо, бо нас немає від чого втікати. Перед тим, як прийти сюди з питаннями, ми розглянули договір, який підписала Галина з юристом. Зауваження є і до оформлення, і до змісту. Перше, дівчина запевняє, кошти за послуги вносила у доларах, а квитанцію отримала у гривнях. Це грубе порушення закону. Іноземною валютою розраховується лише, якщо це зовнішньоекономічний договір. Друге дивне – сам факт передоплати. Просити, щоб їй було надано статутні документи, на підставі яких працює ця фірма. Якщо наявні, якщо є певна співпраця за кордоном, то відповідні міжнародні договори. Може також просити, якщо передбачається ті або інші надання послуг, які необхідні по, скажімо, ліцензуванню, деяке передбачено чинним законодавством, також може ознайомлюватися з наявністю таких ліцензій. Інакше можна потрапити у неприємну ситуацію за тисячі кілометрів від дому, бо найважливіший документ, так званий джоб-вокер, запрошення на роботу, може виявитися несправжнім. У мене є знайомі дві дівчини, які їхали минулого року. Так, вони поїхали в Америку, вони не приходили ні з співбесіди з роботодавцем по скайпу. Вони отримали запрошення від роботи на роботу від кого, як невідомо, але як вони приїхали на місце роботи, їм повідомили, що на роботу їх там зовсім не чекали. Тож варто ретельно стежити за дотриманням фірмою прописаних у договорі обов'язків, таких як співбесіда по скайпу з можливим роботодавцем, перевірка знання мови та підготовка всіх необхідних документів. А договір вам зобов'язані надати на ретельне вивчення, аби чітко ви усвідомлювали, що підписуєте. У фірмі запевняють, у дівчини ця можливість була. Договір ми надаємо клієнту. Ну, на відміну від інших агенцій, ми надаємо додому. Вони тримають договір декілька днів, вони мають право його показати юристу, мамі, татові. Без підпису батьків, тобто мають підписати батьки договір, розумієте? Ми нічого не приховуємо, ми студентам даємо все відкрито. Та головне питання, чи повернуть дівчині заплачені $350? Юристи кажуть, правового механізму впливу на такі ситуації, крім звернення до правоохоронців, адвокатів, суду, нема. То шанс є, але примарний і процедура складна. Тому радять перед тим, як підписувати такі документи, консультуватися з фахівцями і перевіряти наявність у фірми ліцензії та чинних міжнародних договорів. Продовжуємо. Попереду у випуску йтиметься про таке. Пожежа на «Авангардія». Сьогодні там гасили масштабне полум'я. Постраждалих нема. Видовищну рятувальну операцію проводили у рамках пожежно-рятувальних змагань. Як перетворити занедбану котельню на сучасний спортзал? Знають ентузіасти з Ужгорода. Більше далі. Чого чекати від погоди? Як завжди, наприкінці випуску – прогноз від закарпатських синоптиків. За лічені секунди на четвертий поверх із однією короткою драбиною. Справжні рятувальники змагались у швидкості та вправності. На щорічному турнірі з пожежно-прикладного спорту побувала і наша знімальна група. Останні секунди перед стартом. Штурмова драбина готова. Увага! Руш! Так, не тільки відточують майстерність, але й змагаються між собою кращі закарпатські рятувальники. На цьому етапі чоловікам за 20 секунд потрібно видертись на висоту четвертого поверху. Швидко виходило не у всіх, але кажуть, важлива не лише швидкість, а й виваженість дій. Ти тут відповідаєш лише в першу чергу за себе і твого товариша, а на пожежі треба рятувати чиєсь життя. Кожного чергування в нас є свої відпрацювання нормативів, відповідно на яких ми відточуємо майстерність особисто вже в тих прав, які використовуємо при гасінні пожеж і рятуванні людей. Перед кожним спортивним туром чи щоденно на службовому чергуванні вся пожежна техніка обов'язково перевіряється. Але, як показують ці змагання, один невірний рух може затримати рятувальника на декілька хвилин. В чому заключається складність проведення іменно цього етапу з підйому вікна третього поверху по висувній драбині, що потрібно поставити чітко на 1,5 метра від башні і під
прямим углом 90 градусів піднімати висувну драбину, тоді буде все в порядку. Якщо поставити чуть ближче або чуть далі, або неправильний угол, тоді воно не висувається або блокується. У цьогорічних змаганнях взяли участь близько 150 рятувальників зі всієї області. За підсумками 4 етапів, найкращі вже за місяць представлятимуть область на всеукраїнському чемпіонаті. Від Мукачева до Берліну 12-річний хлопчик проїде на велосипеді. Андрій Закутній мріє побачити найбільшу колекцію скелетів-динозаврів, яка знаходиться в Берлінському музеї природознавства. Заради здійснення мрії юнак з батьком планує подолати на велосипеді 1250 кілометрів за 3 тижні. Хоча великі навантаження Андрію протипоказані. Він хворий на гемофілію. Попри застереження лікарів, тренується щодня. Зразу прийшли медкомісію, обов'язково перевірили йому сердечко, хотів подивитися, як працює. Щоб нагрузки були співвідносні до його віку, до його стану. Як ви можете пояснити 12-річному хлопчику, що йому не можна стрибати, падати, грати в футбол? Так як повинні розвиватися всі групи мишц, мені стало вже намного легше працювати на тяжких нагрузках з велосипеда. Колись закинута котельня, нині спортивний зал. Рік тому міська рада передала будівлю старої котельні на Джамбула охочим знайти їй застосування. За підтримки меценатів протягом декількох місяців там провели внутрішній ремонт. Встановили спортивний інвентар і відкрили повноцінний тренажерний зал. Про приклад корисної справи за наявності звичайного бажання та невеликої підтримки Анатолій Костюх. Поєдинок цих боксерів розпочав не тільки ужгородські змагання з боксу, а й нову історію спортивного залу. Його нещодавно облаштували в колишній котельні на вулиці Джамбула в Ужгороді. Тут може займатися до 40-50 чоловік за одну тренувальну. Якщо загрузити зал по повній, то буде доволі таки непоганий результат. Залів небагато, але ми популяризуємо спорт в місті, стараємося, проводимо змагання. 6 боксерських груш, справжній ринг та місце для татамі. Для якісного тренування цього достатньо, запевняє гість з Маріуполя. Віталій цьогоріч готується вперше до чемпіонату України, тому не пропускає жодного боксерського турніру. А ужгородські змагання – якнайкраща нагода перевірити, на що здатний. На чемпіонаті України мене ще не було, але я туди готуюся. Я був на областях, на турнірах. З кожним боєм ти набираєшся опиту, а у тебе виходить все нові удари, все більше відрабатуєшся. З кожним боєм ти становишся опитніше. 27 боїв у різних вікових та вагових категоріях провели на цьому кубку Ужгорода. А ще змагались не лише боксери, а й майстри інших бойових мистецтв. Прийшов бокс, попробувати хочу, що це таке, як. Бо я займаюся тайським, там більше якісь такі правила. Руки, коліна, локті, там більш таке. Роберта привів його тренер, чинний чемпіон Європи Гіви Модебадзе. Каже, аби стати дійсно кращим, потрібно добре битись в різних стилях. Водночас, зізнається, змагань із тайського боксу на Закарпатті немає. Жаль, так виходить, що просто тайський бокс йдуть локті, коліна, і це доволі таки травмоопасно. Поки що просто немає підготовлених бійців, котрі готові показувати тайський бокс без зайвих травм і нещасних випадків. Працюватиме зал не лише на комерційній основі. Дітей із багатодітних та малозабезпечених родин тут тренуватимуть безкоштовно. І традиційно понеділковий випуск завершуємо прогнозом закарпатських синоптиків на тиждень. А прогнозують нам нестійке тепло. Понеділок та вівторок будуть сонячними, а в середу естафету переймуть дощі. Попри це, температурний режим майже не зміниться. У день 17-24, вночі 10-12. В Ужгороді від 20 до 25 градусів з позначкою плюс. Така сонячна погода буде зберігатися ще найближчі 2 дні. Але вже починаючи із другої половини дня 9-го, характер погоди зміниться. Дощі, грози, зливи, подекуди шквалисті вітри. Така дощова і не дуже стійка погода буде майже всю другу декаду червня з окремими перервами. На цьому завершуємо. Усіх колег вітаємо з Днем журналіста. Усім нам натхнення і нових проєктів. А вам, дорогі глядачі, цікавих тем. Спасибі, що довіряєте. Побачимось у наступних ефірах.